як сказав наш організатор, ви маєте жити скромніше, тому в нас, ну, готель більше півтора зірки не було в турі. І ми ночуємо в кімнаті. Чому півтора зірки — це про нас трьох, розумієш? А зараз зустрічайте, стендап на трьох, півтора зірки. Хто за половинка, хто за ціла. І ми спимо в кімнаті, де три ліжка поруч, і я одного разу тупанув і ліг по центрі. А вони обоє храплять. Вони обоє храплять. Але не сильно, не сильно. Покажи, як, продемонструй. А ну, давай по душах поговоримо, щоб я заснув. Коротше, я себе відчував реально тим дирижером. Я от лежу, починає справа від мене храпіти дзюнько, я повертаюся вліво. Низькі частоти такі. Так, я от храпить справа дзюнько, я повертаюся вліво. Вахнич не храпить, але придить в мою сторону, знаєш, типа. І потім починає храпіти, і я, коротше, я лежу, я себе дебілом відчуваю. Я в якийсь момент на органному концерті. Так, я в якийсь момент починаю, типа, тапками кидати в дзюнька, щоб він не прокидається чи прокидається. І я в якийсь момент починаю, я знаю, що голосний звук теж буде. І я починаю хлопати, ну, типа, щоб і вони встають. Вони двоє храплять. Я починаю аплодувати, типа. Дякую за ніч, хлопці. Я реально починаю аплодувати, і я думаю, зараз вони попрокидаються, і що ти думаєш, підари починають храпіти голосніше, блядь. Я лежу, думаю, ну все, піндець. Я от просто останню ніч я не спав. Це було, і, ну, я завжди тепер з краю, якщо десь є можливість. Та, до речі, дуже охуїв, коли прокинувся, і біля мене два тапочка. Чекай, то один храпів, інший пердів. Так? По суті, напруга витала в повітрі. Ні, в мене є таке просто, я коли втомлюся, засинаю, так міцно, оцей глибокий сон, так. В мене трошки анус підрозслабляється. І... Та я в курсі. А якщо я звечора... Ти будь обережним, Богдан, ти ні, з такими... Ні, якщо просто звечора пиво, ну, випив, тебе піддуває трошки. В яку сторону? Туди, там, де клапан слабший. Де дує? Я спочатку хотів йому подякувати, бо думаю, дзюнько храпить мені прям їбало. Я обернувся і бачу, Вахнич храпить, але хоча б спиною до мене обернувся, думаю, ото людина поважає. Я такий думаю, сука. Типу, поняв, він якби тилова оборона.